Далі ми будемо говорити про спорт. У нас у студії майстер спорту з легкої атлетики Світлана Жульжик. Доброго ранку. Доброго ранку. І тут, дівчата, тут нам, Старан, з тобою треба, знаєш, спортом займатися. Ага. Тому що Світлана у нас срібна призерка чемпіонату Європи, чемпіонка України серед дорослих і посіла 5-те місце на чемпіонаті світу. Чому на ранок досяг ти? А що зробив ти? Давайте одразу розпочнемо з того, що на вас подивишся і не думаєш, що така тендітна дівчина одразу стільки здобутків за спиною. Ось чому вас вітаємо. А по-друге, от запитання, як так вийшло, що ви увірвалися в спорт і одразу ось так на призові місця? Тому що ми знаємо, що це відбулося досить короткий термін. Ну, можливо, не відразу так на призові місця. В Україні, звичайно, це було не дуже довго для того, щоб здобути медаль. А от за кордоном це було набагато важче. Тобто це, скільки я займаюся, 5 років, ці, можливо, з них років 3 я дуже-дуже... У мене було стрімке бажання цієї медалі за кордоном. Просто дивіться, є така от теорія, да, що чемпіони, вони з дитинства. Тобто вони з дитинства там років з 5-7 займаються, і потім вже ось в такому віці там 18-20 років досягають золота, срібла. У вас вийшло так, що 5 років, і ви такі, так, все, беремо медаль у свої руки і вперед до перемоги. А як взагалі так сталося, що от саме оці останні 5 років у вашому житті з'явився професійний спорт? Так, не можна навіть не так сказати, не тільки останніх 5 років, тільки 5 років я ввійшла в цей спорт. Ага. 5 років тому. Тобто я не була взагалі, я не мала. Ну, я розуміла, що таке спорт, але я не була в ньому. Тобто я грала там, не знаю, в ігри на уроках. Тобто це було таке просто для любителів, отак можна сказати. А от професійний спорт тільки 5 років тому я вступила в спеціалізований ліцей і розпочалась моя кар'єра. Ти знаєш, маленька. Тут просто Таран намагається так плавненько підвести до тієї ситуації, коли тебе помітили. Ну, твоя історія дійсно вражає, як ти потрапила саме в легку атлетику. Розкажи. Це було дуже несподівано. І, напевно, для мене це був такий дуже великий переломний момент в житті, тому що я із такої дуже боязкої дівчини перейшла в таке серйозне доросле життя, тому що це великий такий крок, важливий в житті. Іти в інше місто на навчання, тобто я іду зі свого дому, я іду від своєї сім'ї, і я буду сама в... Тобто в світі, можна так сказати. І, напевно, дякуючи тренеру, я змогла це все витримати. А як це було? Я виступала в складі команди баскетбольної. Це були обласні змагання. Так. І тренер з легкої атлетики просто помітила мене. І після закінчення гри вона підійшла до мене. І сказала, там, я тренер з легкої атлетики, я представилась. Мене зацікавило, тому що я... знала там про цей ліцей, там, і, напевно, це мене більш зацікавило. І вона взяла мої контакти, все, пізніше ми зідзвонилися, все, тобто я спробувала перше тренування, дуже сподобалось все, так. Сподобалась територія, стадіон мені сподобався дуже, велика територія, тобто ти відчуваєш свободу. Ну, це вже вражає, да, так, да, цей да. розмах. Ну, напевно, це така почалась любов до спорту. Клас. Із першого дня. Ну, це можна назвати по-справжньому доленосним рішенням дуже, в твоєму житті. Дуже доленосним. Тобто, я знайшла себе. Боже, ти знаєш, завжди захоплюють люди, які займаються от справою, яка їм подобається. Да. Але от все ж таки цікаво розглянути саме цей професійний вид спорту. От що потрібно, наприклад, знати, коли ти хочеш займатися саме легкою атлетикою? До чого потрібно готуватися? Бо є плюси і мінуси. От що? От, люди, які зараз нас дивляться, такі, так, все, теж зараз ідемо, але що треба знати? Легка атлетика – це така різновидовий вид спорту. Тобто, якщо, наприклад, це біг, потрібно просто зібрати всі сили, всі емоції, всі там, не знаю, силу волі свої докупи і просто стати і побігти. А з інших технічних видів там трошки складніше. Тобто там вже потрібно відпрацьовувати кожну деталь, щоб виконати стрибок, виконати кидок, метнути. А чи є якісь обмеження, зріст, вага?
вік? Ну, як вам пояснити? Обмежень взагалі не може бути обмежень. Тобто, ага, може робити це будь-хто. І з бажанням це може зробити будь-хто. А от з параметрами, просто, наприклад, там, людині з меншою вагою тіла буде легше. Тобто, в неї будуть здорові там, суглоби, здорові стопи, все, ну, от, все буде добре. А от коли людина трішки там, не знаю, має зайву вагу, це буде вже складніше набагато. Або, наприклад, там гнучкість, так само, як в легкій атлетиці потрібно, там, в гімнастиці. Mm-hmm. Якщо ти не гнучкий, ти не зможеш нічого робити, тобі буде дуже важко. Mm-hmm. І того, ну, такі це ми так, моменти. Знаєш, плавненько переходимо до того, що у тебе за останні 5 років насправді дуже серйозні досягнення, тому що останні 3 роки ти вже в збірній України. Так. Хочеться дізнатися от твою думку як професійного спортсмена. Є такий стереотип, що генетично, так би, предрасположені люди, так? І їм легше дається спорт. І як ти думаєш, генетика важлива, чи все ж таки важливо ось бажання і жага до перемоги? Генетика не важлива, тому що коли в тебе є жага до перемоги, жага до тренувань, ти хочеш цього, ти зможеш здобути все. Ну, тобто, от саме праця дає там медалі, дає результат. А генетичні, коли гарна генетика от, підходить для спорту, це набагато легше для спортсмена. Тобто йому легше тренуватися, легше виступати. Угу. Ну, от в такому плані. Так. Знаєш, тут є ще один дуже важливий момент. Легка атлетика, насправді, я коли дізнався, я дуже сильно здивувався, це не так легко, як здається, просто взяв і побіг. Є такий момент, що тренери кажуть, що от, беремо дівчат, так, що з високими дівчатами складніше тренуватися. Це правда чи ні? Правда, тому що, наприклад, високі, ну, не тільки дівчата, хлопці також, в них, наприклад, дуже швидко розвивається кісткова структура, так, і м'язи не встигають за ними рости. Тобто потрібно ці всі нюанси тренеру продумувати, щось підзміцнювати якийсь м'яз, якийсь м'яз, ну, там, послабити, щоб правильно була складена тілобудова. Тобто, щоб не було проблем в подальшому дорослому житті. Ага. Це саме в підлітковому. Це я про що казав, що досить таки важливо, щоб правильний був правильно розписані тренування. Так, так. Але це залежить, знову ж таки, від тренера. Якщо ти заговорив за тренером, у мене одразу запитання стосовно того, що з вашим тренером у вас які стосунки? Дружні чи, знаєте, конкуренція? Доказувати? Що працює? Ну, у нас, напевно, більш таки... От моментами ми як подруги, моментами ми як мама і дочка. Ага. А от на тренуванні, наприклад, ми взагалі про це забуваємо. Тобто вона мій такий керівник, тобто я маю тільки... вона не може мені дати там слабинку якусь, якщо мені важко. Тобто вона не дивиться, там, що в нас гарні відносини, гарні. І так само я. Якщо вона має підняти на мене голос там, або зробити зауваження, я не сприймаю це... Як особисто. Так, і не сприймаю, от як це удар, там, що я не буду розмовляти, я там ображусь. Ні, такого не повинно бути. Тобто дуже класна така ось риса, те, що ви вмієте розмежовувати роботу. Так, це дуже-дуже потрібно. Людські. А ось в плані, якщо ми розуміємо, в роботі, в професійності це одне. А ось, наприклад, коли ви виходите за межі тренувального залу, чи каже ваш тренер, так, все, ну, я там кричала, але зараз, от, і які, наприклад, слова настанови. У нас, наприклад, після кожного тренування там, ми ділимося своїми відчуттями. Тобто вона, як тренер, говорить, там, що їй сподобалось, що ні, що там не так було. І я говорю, що мені було важко, чи там, я відчувала легкість, чи ні, чи це було важко, чи легко. І ми приходимо до однієї думки, наприклад, що ми можемо зробити в наступному тренуванні, чи потрібно там відпочити, чи потрібно щось. Тобто ви разом графік? Так, бувають навіть моменти от, на тренуванні, там, вона ставить мені одні цілі, я починаю там робити цю, виконувати роботу, і я розумію, наприклад, що мені важко, чи там, чи я занадто швидко зробила щось. У нас там різні відрізки, ми повинні там в час, обмежовувати час. І, наприклад, я зробила занадто швидко, і тобто я думаю, можливо, мені потрібно вже там скинути трошки, я там менше зроблю. І я пробігаю дистанцію, я приходжу там до фінішу, вона говорить час, це, і вона говорить, ми зробимо менше. Я розумію, що в нас просто якийсь такий надзвичайний контакт, тобто ми відчуваємо один одного навіть на відстані, тобто ми розуміємо дуже, дуже один одного.
Клас. Ну, ти знаєш, ось такі відносини по-справжньому вражають. Слухай, це настільки приємно. І знаєш, хочеться, от ти зараз надихнула на таке питання. От на твій погляд, як обрати свого тренера? Обрати свого тренера, ну, от, наприклад, я не обирала. Він мене знайшов. Ну, от так. Життя мені піднесло цей сюрприз. І потрібно бачити, наприклад, у нас дуже в Україні, наприклад, така проблема, що багато тренерів, коли вони не хочуть, ну, от, працювати для спортсмена, вони хочуть працювати для свого, для своєї вигоди, так, вони використовують спортсменів. Тобто вони можуть забрати все в дитячому спорті і, наприклад, до дорослого багато хто не доходить, тобто вони ламаються. Вони розуміють, що вони виснажені, що їм це не подобається. Що... І тобто, от, мені подобається, що мій тренер, він, вона не давала, наприклад, великий акцент на дитячий спорт. Тобто ми говорили за дорослий відразу. Тобто, ви виходить, да, тобто, коли ти починала, ви так більш лайтово тренувалися, так, щоб основні сили залишились? Так, поступово, так. Угу. Тобто, щоб навіть, можливо, в нас робила це для того, щоб в мене не пропала ця жага до спорту. Угу. От мені не... Тобто, настільки, знаєш, по-філософськи підійшла, так, до цього, так, питання. Так. А мені цікаво, завжди ж тренер знаходить якусь твою родзинку, і так, ти розумієш свою силу, так, в чомусь. Так, так. В чомусь твоя сила? Моя сила, ну, я навіть не знаю, наприклад, в дитинстві в мене були проблеми з серцем, тобто, взагалі, якщо взяти, ну, от мама, наприклад, вона взагалі була проти спорту, тому що вона, ага, на рахунок цього дуже тривожилась і, ну, якось переконала, потім ми зробили повне обстеження, все добре. І, тобто, я не можу сказати, що я була так цілком готова до спорту, так поступово, тренер щось вибудував зі мною, і ми знайшли там свою дистанцію, тобто так можна сказати. Тобто твоя фішка – це повна дистанція? Так, так, так. Ага, а яка саме? 800 метрів. О, тепер ми точно знаємо, яка у нас є фішка, ми можемо крити, наприклад, на змагання. Так, так. Дивись, а так само цікаво поговорити про те, що бувають ж випадки, коли щось не виходить. І ось ти кажеш про, так, те, наприклад, коли ось, ну, тебе проблеми були з серцем, так, і ти це переборола, перейшла все ж таки, прийшла до спорту. Як ти борешся з тим і не пускаєш руки, коли щось не виходить? Насправді це важко, тому що коли мало підтримки, наприклад, або її взагалі немає, дуже важко самому подолати невдачі. У мене, наприклад, була ситуація, це ще було на початку, коли я тільки розпочинала свій спортивний шлях. Це були такі змагання, чемпіонат України, і це було після літньої відпустки, тобто форма була не найкраща, але я не розуміла цього. Тобто я була ще маленька, я думала, що якщо я тренувалася, тобто я буду завжди сильна, я не буду там. І от я поїхала на змагання, дуже погано виступила, ну і тренер була дуже засмучена. І я розуміла, що ну, я не хочу, мені важко, я не хочу, ну, в мене не виходить, тобто можливо це не моє. І я телефоную, ну, ми верталися з змагання, телефоную до мами, говорю, що, ну, приїжджай в ліцей, будемо забирати документи, я не хочу, я хочу додому. Я сказала, я не заберу. Тобто, якщо ти почала свій шлях, тобто, ну, от, вона навіть, ну, як мама, вона навіть мене не вислухала, так можна сказати. І до мене дуже вдячна їй за це, тому що вона врятувала мене від мого хибного кроку. Ну, ти знаєш, от прослідковується ось ця, знаєш, цей ланцюжок доленосних випадків, так, так, у твоєму житті. От мама не захотіла забирати документи, і це прекрасно. І хочеться також, от саме на твій погляд, дізнатися справді, як ось саме в цій ситуації самого себе підтримати? Тому що є спортсмени, у яких немає взагалі підтримки. От що б ти могла порадити? Ну, потрібно, от, напевно, перші хвилини, там, після невдачі, години, дні, там, тижні, потрібно трішки почекати, не робити дуже швидких висновків після невдачі, ну, от таких невдалих там стартів, як про спорт, або невдалих справ, там, ну, це навіть не стосується спорту, в будь-яких випадках невдалих випадках житті потрібно пропустити оцей такий, можливо, агресійний, можливо, там, хвилюючий момент, і от потім на свіжу голову, як говорять, так, просто все розкласти за і проти, розписати і зрозуміти, потрібно там кидати, чи потрібно щось робити, чи ні.
Я так розумію, що ось цей спортивний характер, який вже сформувався, він допомагає також і по життю. Так, так. Тобто будь-які там, ну, будь-які кризові ситуації, вони якось простіше, так, переживаються? Так, так, набагато. Ну, спорт справді виховує такий сильний дух всередині. Ну, можливо, там збоку, як ви сказали, там тендітна дівчина, але всередині це, можливо, навіть моментами сильніше, ніж якийсь такий сильний чоловік. Вау. Ну, от характер потрібно, щоб був в спорті. Без характеру, ну, дуже важко. Бачиш, я навіть, знаєш, замовчав і замислився. А я сиджу і розумію, що все ж таки в цьому криється правда, тому так, що це не перша дівчина-спортсмена, яка про це каже. Так. І навіть коли ти сам займаєшся потроху спорт, ти переборюєш себе. Сьогодні все ж таки зроблю ту зарядку. Ну, да, я просто її зроблю. І ти відчуваєш, як твій дух стає сильнішим, тому, шановні глядачі, займаємося спортом кожного ранку, щоб потім бути професійними спортсменами. І ти знаєш, на завершенні ми маємо таке ще запитання, що все ж таки професійний спорт, кажуть, він такий трошечки нешанобливий по ставленню до здоров'я, по ставленню, наприклад, до твого вільного часу. Його майже немає. Так. Чи відчуваєш ти на собі ось ці прояви? Чи є якісь моменти зі здоров'ям? І чи є те, що у тебе більше часу йде на спорт і менше часу на друзів, на родину? Так. Ну, на рахунок здоров'я я не скажу, тому що спорт розвиває імунітет, зміцнює, розвиває організм, тобто то спорт – це тільки здоров'я, це не може бути шкідливими. А от на рахунок родини, там, друзів, так, справді, якщо це професійний спорт і працювати дуже отак наполегливо, віддавати все життя, спорт, ну, частинку життя, тобто життя довге, ти частинку тільки життя віддаєш спорту. Справді, потрібно відмовитись моментами від друзів, моментами від сім'ї, тобто, ну, то бувають такі дні, коли справді я навіть забуваю, що там є сім'я, є друзі. Ну, от, навіть це такі дуже складні дні, тому що хочеться там прийти додому, там, не знаю, сісти попити чаю з мамою там, або з сестрами погратися, або піти погуляти з подругами, але буває просто немає сили. Хочеться просто лягти в ліжко і заснути. А не жалкуєш в цей момент? Ні-ні. Ну, от, я розумію, що от, рано чи пізно потрібно там виходити з свого дому, від своєї сім'ї, потрібно будувати свою сім'ю. Так само, друзі, я дуже, ну, так можна сказати, обпечена дружбою, тому що от в спорті дуже важко знайти друзів, тому що це завжди йде заздрість, завжди йде ненависть один до одного. Тобто, скільки спроб не було знайти цих друзів, мене не було. Тобто, в мене друзі – це тренер, мама, там, сестра. Тобто, я не шукаю друзів комусь. Є товариші, з якими там я спілкуюсь, спортсмени, але це не дружба. Ти знаєш, от настільки ти неймовірна, що не можемо не запитати іще один важливий нюанс. Я якраз хотів про спорт запитати. У спорті досить, як ти правильно все сказала, досить поширена ось ця, знаєш, заздрість, зробити якусь пакость один одному, щоб той не виграв, бо я хочу виграти. Скажи, от як себе правильно в цій ситуації тримати під контролем? Тому що я чому запитую? У спортсмена дуже важливий ось цей емоційний настрій, коли він чітко зосереджений, сконцентрований. На твою думку, як правильно тримати його? Ну, наприклад, для мене це не такий настрій, як у мене є великий захист, це тренер. Так. Тобто я відчуваю справді з нею, я не відчуваю ніякого страху там, на рахунок ненависті, на рахунок заздрості. Я не відчуваю, тому що вона от реально мій такий сильний захист. Клас. Ну, от, як морально, наприклад, так і фізично відчуваю, що я захищена, якщо я з нею поруч. Ти от уявляєш, наскільки прекрасні відносини? Слухай, ми сьогодні вже декілька разів такі приємні речі казали про тренера. Як звати твого тренера? Тетяна. Передаємо привітання одразу. Давай повністю і прізвище. Фінчук Тетяна Леонідівна. Так, Фінчук Тетяна Леонідівна, ми вам дуже дякуємо за Світлану, дякуємо за те, що ви приділяєте багато часу, аби виховати настільки приємних, по-перше, неймовірних людей і прекрасних спортсменів. І знаєш, що найголовніше, що ви є класним тренером і другом, як ви виявляєте, разом з обережними спортивного майданчику, і це досить важливо. Ти знаєш, мені здається, що пані Тетяна стала вже і нам з тобою другом. Ми так настільки вже
про це поговорили, що... Ми з Максимом, звісно, не професійні спортсмени, проте все ще не втрачено. Так, не те, що придумаю одразу. Знаєш, теж можна зробити таким чином, що Тетяна зробить з вас спортсмена у будь-якому віці, і оп, знаєш, от, можливо, і ми з тобою через 5 років будемо у збірній України. Ну, це може бути. В принципі, можна зараз передавати привіт і казати, якщо що, то я не дуже гарно бігаю, проте я можу просто стояти красиво і теж допомагати. Коментувати. Так. Друзі, на сьогодні ми завершуємо. Ти знаєш, Світлана, не можемо не згадати ще раз. Ти срібна призерка чемпіонату Європи, чемпіонка України серед дорослих і зайняла 5-те місце на чемпіонаті світу. І ми тобі бажаємо карколомних перемог, золотих медалей і усього, щоб воно все було тобі на користь у спорті і у житті. Дуже дякую. Звісно, жіночого щастя. Без нього, якби нікуди. Спорт спортом, а жіноче щастя. Дякую дуже за приємні слова. Так, друзі, у нас у студії була Світлана Жульжик. І ви знаєте, такі приклади по-справжньому надихають. Тому що не завжди є, знаєте, ось ці декілька хвилин, аби приділити час собі, зайнятися спортом. Проте після цього інтерв'ю я вам 100% кажу. Тепер ось цю годинку ми будемо знаходити усі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Мене звати Ангеліна Таран, і я обіцяю вам, що тут ще буде багато цікавого контенту. Україна впевнено крокує у світ онлайну, і ми не відстаємо. Переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємося, ставимо лайки і пишемо приємні коментарі.